Так, всім доброго дня. Зараз чекаю, щоб люди підключилися. Так. Є. Значить, стандартно буду проводити, старатись проводити щонеділі відеоблоги, підбиваємо підсумок тижня. Значить, є 10 пунктів, які я написав, і постараюсь їх коротенько по них пробігтися і щось вам розказати, щось, якусь вам відкрити новину чи інформацію. Значить, поїхали. Перше. Газовики інтенсивно почали віддзвонювати до боржників. Друге. Школи перейшли на дистанційне навчання. Третє. Штрафи за маски незаконні. Четверте. Ліс ріжуть і возять у великих масштабах. П'яте. Автомобіль, який в мене незаконно забрала поліція силою, повний мовчок. Шосте. АТБ в школі акціями дурять людей. Людей заставляють надягати підгузники. Влади Сколівської ОТГ повністю бездіяльні. Як води в рот набрали. Коронавірус є, але роздутий владою для знищення і придушення людей. Штучний геноцид. Павло Павлов – політв'язень, незаконно засуджений нинішньою системою. За правду. І останнє, такий легенький пунктик. Я продовжую займатися активною діяльністю завдяки вам, мої дорогі друзі. Я відчув вашу підтримку, продовжую їздити по Сколівському районі і висвітлювати, і показувати правду. Показувати всі проблеми нашого району, незаконні вирубки, для того, щоб місцева влада і місцеві держслужбовці не розслаблялися. Отакі 10 пунктів я коротенько зараз пробіжуся. Кому цікаво, залишайтесь. Можливо, затягнеться, я б не хотів затягувати. Я свою думку вискажу, постараюся коротенько, 5-10 хвилин. Ну, затягнеться більше, то вже буде більше. Вибачайте. Значить, починаємо з першого. Це газовики інтенсивно почали видзвонювати до боржників. Тепер, чому, що і для чого? Я дану тему піднімав давніше. Ну, все чекаю, коли люди нарешті об'єднаються і почнуть висловлювати свою якусь там думку. Значить, за рахунок газу. Я не згідний з нинішнім тарифом на газ. Він сьогодні має бути від 2 до 4 гривень. З тою ж доставкою, якою надумали і придумали, яка не може бути. Ситуація такого роду, що в 2012 році всі мережі під власністю газових установок передали, держава передала за безкоштовно олігархам. І сьогодні ми бачимо те, що бачимо. В 2015 році наш колишній президент всі служби познімав і зробив одну службу НКРЕКП. І що відбулося? А відбулося те, що вони сьогодні диктують і встановлюють ціни і тарифи. І що цікаво, дане НКРЕКП сьогодні от якраз тим всім оті всі тарифи нам і придумали. Завдяки Петру Олексійовичу. Чому не згідний з доставкою? Тому що ми всі знаємо, що дані труби не проложила держава. А ви, люди, і ми проложили за свої кошти. Не місцеві ради, не держава, не державний кошт.
а ви кожен до себе тягнули. Такі були умови. Хочеш мати газ? Плати гроші, прокладай трубу. А сьогодні хочуть за те, що ми проклали, і ще й платити. А чому сьогодні ви дзвонюєте? Вчора субота, вихідний день, цілий день ви дзвонюєте. Так, в мене є заборгованість, так, я користуюсь газом. Я використовую багато газу, але я буду платити. Зараз не в змозі. Я сказав, що я не проти за то заплатити, що я використав. Так, я не згідний з ціною. Вони кажуть, ну ми не винуваті, але я згідний платити. Чому? Тому що тариф, повірте мені, квітень-травень впаде. А їм треба, щоб ми зараз по тому тарифу заплатили. То є раз. По-друге, це політичне зараз ситуація з тим газом. Комусь вигідно сьогодні розхитувати обстановку. І сьогодні заставляють простих слюсарів, газовщиків, простих контролерів видзвонювати і наражатися на неприємність і грубість людей. А ще як ходити по хатах, це взагалі. В неділю ходять по хатах і знімають показники, заставляють людей показувати лічильники і фотографувати, щоб скидувати на Viber. Люди сьогодні, чого ви мовчите? Потрібно збиратися. В січні місяці вийшли на дороги, на другий день знизили тариф з 10 до 8. Я не закликаю йти на дороги, я говорю, що ми можемо все змінити. І останнє, по газу. А знаєте, хто може змінити все? Нинішні місцеві влади. Нинішні Сколівські ОТГ. А знаєте чому? Тому що вони сьогодні запитами, заявами до Верховної Ради можуть забрати сьогодні наш газ у власність ОТГ. І коли це буде, тоді цього тарифу не буде. Так, ви скажете, це нереально, це треба обслуговувати, це серйозна машина, я це знаю. Це треба мати дозвола і треба мати велику можливість. Можна, якщо б вони з нами, з людьми, рахувалися і нас би розуміли і підтримали, ми б їм цьому допомогли. Сьогодні газ потрібно забирати на місцевості. І тоді тарифу того не буде. І тоді нам не буде НКРЕКП розказувати, який тариф і чому доставка. Але влада сьогоднішня Сколівської ОТГ не хоче і не думає навіть тим займатися. Тому що вони нині в системі, вони не підуть проти системи. Вони бояться рот відкрити. Вони живуть з тої системи. Все. Я в будь-який час вас підтримаю, якщо вас будуть відключати, якщо вас будуть заставляти щось, я вас буду підтримувати. Звертайтесь, кого сьогодні десь відключили, відключають, погрожують. Я буду вас підтримувати. Показувати це в блогах, показувати це відео, будемо виїжджати і доказувати, звідки, що і до чого. Тому що так далі не можна з тим газом. Друге. Все, газ закрили. Надіюся, що я все розказав, щоб щось не забув ще про газ. Друге, це школи перейшли на дистанційне навчання. Скажіть мені, будь ласка, введений локдаун? Ні. Канікули? Ні. Для чого ви нині дітей позакривали по домах і ввели дистанційне навчання? Що, є хоч в одній школі хворий на коронавірус? Наприклад, у місті Сколи. Немає. Покажіть, скажіть, який клас, де, що. А скажіть мені, як наші діти завтра мають керувати державою, місцевістю, як вони будуть вчитися на дистанційному? А знаєте чому? А скажіть мені, хто придумав дистанційне, а до кожної хати інтернет не придумав? Є люди, які не мають сьогодні інтернету. Є люди, в яких сьогодні інтернет відсутній в зв'язку з тим, що немає мережі. Село Кам'янка, село Труханів, село Ямельниця. Скажіть мені, будь ласка, як в тих селах сьогодні мають навчатися на дистанційному навчанні? Так, сьогодні багато провайдерів зробили платний, зробили кабельний, але не кожен може його провести. Ви забезпечили людей кабельним інтернетом? Не забезпечили. А як ви нині будете завтра вимагати в тої дитини, щоб він здав дистанційне?
Я не розумію того. І сьогодні я звертаюсь до жителів району. Якщо вас завтра, цього тижня, наступного, при дистанційному навчанні будуть десь грузити учителі, керівники шкіл, що ви не проходите дистанційне навчання, звертайтесь до мене. Так, я буду розбиратися. Якщо у вас в хаті є інтернет, можливо, якщо у вас в хаті є, зараз ми ще до другої теми, планшет чи Android-телефон, я буду просити вас займатися. Ну, що маємо, то маємо. А тепер наступне, про інтернет ми поговорили. А ви запиталися, чи в дітей, чи в батьків є телефон Android? Ви їх забезпечили тим телефоном, щоб скачати ту програму дистанційного навчання? Не забезпечили ніхто. А ви впевнені, що кожна дитина сьогодні має мобільний телефон, з якого може здавати дистанційне навчання? Я не впевнений, і я знаю. А ще найголовніше, вже Android не сприймає дистанційне навчання. Якщо сприймає, ця програма, я дивився, вона неякісна. Сьогодні на планшеті дистанційне у хорошому якості. А скажіть мені, в кого є планшети? То я не маю думати, мені сьогодні діти кажуть, треба планшети для дистанційного навчання. Що це таке? Для чого це? Поясніть мені. Інтернетом не забезпечили. Планшетами, телефонами не забезпечили. Карантину. Я коронавірусу у нас на школі ще не бачу. Ви дітей відпускаєте на дистанційне? А де завтра, як діти завтра мають в хаті сидіти? Самі навчатися? Ви впевнені в тому? От так. Це неправильно. І знову друге питання, це до Сколівської ОТГ. Як ви таке дозволили? А чому ви цього не бачите? А що, ви не знаєте, що в нас інтернет-зв'язок і зв'язок мобільний по всіх селах немає? Кожна дитина немає, людина немає, сім'я немає мобільного телефона, андроїда чи планшета. Як вони нині дистанційні мають? Завтра ви їм будете ставити низькі оцінки? А може це сім'я проста, бідна, вони не мають сьогодні ні інтернету, ні мобільного телефону, то що? А він книжки читає. Як він має здати? Давайте, вчитель, нехай йде тоді до хати. І я вас буду в тому підтримувати. Так що, шановні вчителі, я вас не звинувачую. Це не ви придумали, я знаю. Але ви відстоюйте. Тому що ті діти завтра як мають навчатися по дистанційному, я не знаю. Кого ми з них виховуємо, я теж не знаю. Це неправильно. Поїхали далі. Думаю, по дистанційному, по школі все зрозуміло. Штрафи за маски незаконні. Болюче питання, правда? Це підгузник. Маска вас сьогодні і нас не врятує. Маска – це раб. Нам сьогодні закрили роти, щоб ми були рабами. Якщо ви кажете, що треба носити маски, то носіть. Я не раб. Мені тяжко дихати, мені важко дихати. Я себе відчуваю рабом. Я себе відчуваю приниженим. Я не буду ходити в масці. Так, надіну маску вже в такому разі, там, де вже реально є якась, не хочу, якась конфліктна ситуація. Але це буде тимчасово на короткочасність. Але я не буду ходити в масці. Я вас не закликаю, але я вам кажу, я не раб. Я оскаржую судді Брони 6 квітня маску. Незаконні дії поліцейського і незаконна маска. Подивимося, як суддя Брона на це відреагує і яке рішення прийме. Я разом з юристами України, запам'ятайте, і адвокатами, сьогодні надав всі документи Броні. Там на 16 сторінок, де доказують і показують, що в Конституції такого не прописано. Сьогодні надзвичайного стану нема. Я вам зараз не буду читати статті закону, тому що я не юрист і не адвокат. Я маю це виписано. Але ви цього не запам'ятаєте. Але я знаю, і ви знаєте. Маска незаконна. І на тому крапка. Хвора людина нехай ходить в масці. Так, для того і 2 тижні він сидить, чи 3 тижні вдома. І сімейний лікар його контролює. Все. І не більше.
Поїхали далі. Ліс ріжуть і возять у великих масштабах. Знаєте що? З 1 квітня настає сезон тиші. До 15 червня. З 1 квітня по 15 червня не може грузовий автомобіль, мотоцикл, квадроцикл. Не має права бензопила завестися в лісі. Тому що є сезон тиші. Тварини в цей момент спарюються, вони в цей момент розмножуються. І не можна заважати природі сьогодні. І є на це закон, де я це кожного року висвітлюю і показую. І я вам цей закон 1 квітня покажу. Так що, шановні лісники, майстри лісу, підприємці, лісгоспи, я знаю, що ви сьогодні день і ніч возите і ріжете. Я дзвоню сьогодні. Я намагаюся зупинити ваші незаконні вирубки. Мені важко це. Я не можу. У мене нема підтримки селян. Селяни, ви їх перестрашили, застрашили. Ну нічого. Нажретеся вже колись нарешті. Нажретеся. Але з 1 квітня я вас буду присікати. Слава Богу, в мене вже автомобіль є. Завдяки вам, шановні поліцейські. Ви думали, що ви в мене забрали автомобіль, ми зараз коротко про нього поговоримо. Але сьогодні люди допомагають і допомогли, і далі допомагають. І я сьогодні буду тим займатися, чим займаюся. Значить, ліс, попереджаю. Перше, це село Рожанка, де має бути 112 кубів, а ми нарахували 200-300 кубів. Олівця молодої ялиці. Ми будемо до кінця ті ялиці не давати вивезти і доказувати, що лісгосп дав незаконно вирізати 1 гектар молодого лісу. Підприємець незаконно вирізав, підприємець незаконно вивозить і завищених масштабах. А можливо сьогодні я й туди поїду. Бо тому що того тижня вже підприємець переформив на себе договір, і я того тижня викликав вже 102 і казав перевірити трактор, перевірити лісорубів і перевірити, чи переформив підприємець документи. Тому що перед тим підприємець померло. І вони за тиждень зробили всі документи, тому що сезон тиші з 1 квітня. Вони хочуть вивезти. Ми їм цього не дамо. А якщо дамо, це буде дуже плачевно. Поїхали далі. П'ятий пункт. Автомобіль, який в мене незаконно забрала поліція силою, повний мовчок. Люди далі питають, що, як, коли і чого, для чого, чому. Купа питань, відповіді в ноль. Сьогодні пройшов уже третій тиждень, з 2 числа практично, як в мене забрали автомобіль. Транспортний засіб, яким я користувався. Яким я користувався 8 місяців. Який знав сам начальник поліції і вся Сколівський райвідділ, весь Сколівський райвідділ поліції, в кого я його купив. В кого я його взяв в Сколівському районі. І на сьогодні я це доповів. Я написав заяву. Я написав всю інформацію по даному транспортному засобі. Де я його взяв, в кого я його взяв, кого я його купив, за скільки я його купив, чому я його купив, коли я його купив, в кого. Сьогодні їм вже щось чомусь це не цікаво. Вони щось цю людину не шукають. Вони не шукають людину, де в них орієнтир був на номера, які в 16-му році автомобіль розмитнився, а він чомусь опинився на цьому автомобілі. І ця людина в стрію сидить. І це теж слідчий знає прізвище, ім'я, паспортні дані, мобільний телефон, адресу. Всі це знають. І всі це знали. Це така в нас сьогодні доблесна хороша поліція, яка так нині 4-5 екіпажами силою забирають в мене, ну, в людей, отаково показують, а незаконні вирубки не бачують. Вони нині нічого не бачать. А 7.30 вони всі були як 2 числа. Ну, я хочу сказати, завжди так не буде. Все, що не стається на краще. З нами Бог, з нами правда. І що би з тим автомобілем не було, мене вже не цікавить. Я хочу правду, звідки цей автомобіль, чому він зараз в такому стані. Якщо з ним щось не то, хто це допустив і цих людей притягнути до відповідальності. І чому ви, шановні поліцейські, 8 місяців цього не бачили?
Львівський патруль не бачив, австрійський патруль не бачив, я з вами їздив по лісах. А тут, коли я висвітив і позвонив ДБР, що ви розбили службовий автомобіль Нісан Патруль в селі Тухлєво, заїхали в будинок, отут почалися репресії. І цей дідів Василь з села Тухлі, він це все знає, він це все прикривав. І прикриває. Тому що, і тому він сьогодні так зо мною відноситься. Він знає, в кого цей автомобіль... І чому він там? І, можливо, він зв'язаний з ним. Сьогодні все прикрито. От чому в мене забрали автомобіль. Це є перше. Вони терпіли, терпіли, але тут вже їм терпець урвався. Вони мене нагло хотіли придушити, але вони зробили краще мені. У мене на сьогодні є автомобіль. У мене на сьогодні, слава Богу, є кошти завдяки вам. На адвокатів і на бензин. І на ремонт вже того автомобіля. Я буду продовжувати їздити. І я ще більше продовжую їздити. Так що дякую вам, поліцейські. А в мене ще, завдяки цьому випадку, дуже багато стало друзів, багато стало підтримки, і мене дуже багато підтримує з цілої України. Дякую вам. Наступне, про автомобіль зрозуміло. Шосте. А тебе в місто Сколе акціями дурять людей. Людей заставляють надягати підгузники в одному єдиному магазині в місті Сколе. Значить, відколи цей магазин відкрився, я неодноразово від людей чую скарги, що під акцією, тобто червоним кольором, якщо ви бачите акцію 15 гривень, підніміть там, а там жовтеньким чи біленьким буде теж 15 гривень. Це не акція, це дурить. Наступне. Будьте уважні. Коли ви приходите на касу, у вас на прилавку писала ціна 10, 15, 20 акція. А коли ви прийшли на касу, перевіряйте чек, тому що там буде 20-25. І це не одноразово. Прошу перевіряти, будьте уважними. І останнє. В АТБ в одному єдиному всіх заставляють ходити в підгузниках. Ні, не всіх, я перепрошую. Вибірково. Не подобався ти. Вони бачать, що людина не хоче, мовчать, а вже. А тут їм щось зайшло, ні, надіваєш маску. Все. І вони людей починають принижувати. Вони не мають права. На сьогодні, якщо ви пам'ятаєте, був інцидент. І це вже в мене другий інцидент з маскою. І зараз сьогодні мені прийшов протокол. А знаєте, що за протокол? Тут порушень море і тьма. Шановний поліцейський, кого я дуже добре знаю, чомусь статті попутав. Він написав, що я є підприємець, який мав не працювати під час локдауну, під час жорсткого карантину. Є дати. Попутав пункти. Попутав статті, частини. А знаєте чому? Тому що їм треба набити. Що? Ви зрозуміли. Статистику. Їм треба план. А ви не читаєте, люди, закони. Ви не розбираєтеся. Ви біжите 170 гривень. А знаєте чому? Я знаю. Тому що система сьогодні така. Легше людині заплатити 170 гривень, піти в банк, аніж, запам'ятайте. Але я це буду робити. Раді принципу, раді справедливості і правди. Я сьогодні зв'язався з юристами, з адвокатами. Сьогодні мені допомагають по тих масках по всій Україні. Я сьогодні маю фактів, документів, статтів, яких буду захищати вас, людей, сколівщан. Звертайтесь до мене, будемо оскаржувати. І правда на нашому стороні, на нашій, і суддя повинен і зобов'язаний скасувати постанову. Але є проблема. 450 гривень коштує оскаржити постанову, 30 гривень послуги банку. От чому люди сьогодні йдуть платити ту 170 гривень, і поліція це дуже добре знає. Але я буду платити тих 450 гривень, щоб оскаржити ваші незаконні постанови, шановні поліцейські. А до тих постанов буду оскаржувати незаконні дії ваших, запам'ятайте. Не буду просто оскарження, а буде незаконно виписаний протокол на вас за бездіяльність. За те, що ви неправильні протоколи, за те, що ви неправильно його виписали, за те, що ви докази не додали і не надали. А я буду
судитися. І буду допомагати людям на Сколівщині по тих масках. Буду допомагати людям на Сколівщині за незаконні протоколи, яких ви нині виписуєте. Цікаві, 9.2 минулого тижня написали. Знаєте що? Перестройка з одної полоси на другу або розворот. А на Скольму такого нема. А люди не читають. Потрібно оскаржувати. Потрібно читати статті закону. Давайте, я зараз за то взявся. У мене зараз вже є юристи і адвокати, і займаються тим. І ми будемо вам допомагати. Тому що сьогодні бездіяльність повна. Вони нас за лохів тримають. Вони нас за баранів тримають. Так що, магазин АТБ Сколи. Акції – це брехня, і там заставляють дівати підгузники, щоб ми відчували себе рабами. Є у Сколі магазини, я не буду називати, ви всі знаєте. Практично всі, де не потрібно сьогодні надівати підгузник, ідіть туди. І тих, якщо ви вважаєте, що там одна гривня буде дешевше, і йти пішком чи їхати машиною в АТБ – незручно, і неправильно, і нерозумно. Я закликаю сьогодні в АТБ не йти. Нас надурили з тим АТБ. А ви знаєте, що в АТБ заїжджати можна хіба з нижньої сторони? Там зробили знак зверху, з Козьови ви не поїдете Закарпаття. Треба проїжджати нижче, раз. І виїжджати тільки на Сколи. На Закарпаття ви не поїдете, два. Там кожного дня пасуться львівський патруль. І складають штрафи. Воде правда. То все нині для вас, запам'ятайте. Отак поїдете в АТБ, і ще 250 гривень, а зараз вже штрафи збільшить, 500 гривень будете мати штраф. Воно вам треба, плюс надурять, плюс ще зроблять вас рабом. Все, АТБ хватає. Поїхали далі. Влади, ОТГ, 7-й пункт. Повністю бездіяльні. Як води в рот набрали. Чому бездіяльні влади ОТГ? Я... Вже після 6 місяців, десь 6 місяців пройшло, як вже ми обрали нове ОТГ, 5 місяців, півроку. Я мовчав, я дивився, наблюдав, я казав, що я вернусь. Я даю вам час, даю вам можливість показати себе. Сьогодні новообрана влада ОТГ, ОТГ Сколи, Козьова і Славська, новообрані депутати, вони повністю нічим не займаються. А знаєте чим? Тим, що вони просто дерибанять землі. Вони сьогодні не включають прямі ефіри, що відбувається на сесіях. Вони сьогодні, карантини в них, вони сьогодні все роблять, аби просто пройшов час і далі всі надходження, які були, залишались в них. Ми сьогодні залишаємося без нічого. Скажіть мені, будь ласка, що буде з селами? Як там сьогодні має? Там один староста сидить. Не знаю. Що буде далі? У мене дуже є багато тем, дуже багато тем на вас, до вашої роботи. Я це буду подальшому висвітлювати. ОТГ сьогодні роботи не показало. Вони сидять тихенько і нічого не говорять, нічого не показують, нічого не розказують. А чому вони не бачать незаконних вирубок? А чому вони не бачать, що людей виключають газ і доставка незаконна? Чому вони не візьмуть цей газ на свій баланс? Чому вони нині не з людьми? Ви собі задавали ці люди питання? А чому ви їх обрали? Чому всі лісники зараз в ОТГ? Майстри лісу, підприємці лісу? Чому всі багаті люди всі там на кріслах? А тому, що ми раби і барани. Ми їх вибрали, ми їх вибираємо. Ми продаємося. Коли ми до того дійдемо, я не знаю. Я мрію бачити реальних посадовців, реальних депутатів, які будуть нині працювати на благо Сколівщини, на благо України. Так що з ОТГ ще не закінчено. Продовжуємо. 8. Коронавірус є, але роздутий владою для знищення і придушення людей. Штучний геноцид. Цікаво, Володя. Питання це я не піднімав, тому що це питання болюче, це питання крикуще. Рік часу вже пройшло, як був введений
перший карантин на Україні 12 березня, якщо я не пригадую, 2020 року. Що з того часу помінялось? Що ми зрозуміли? Він є. Він. Питання, який він є? Так, ми вже думаємо, знаємо, штучний, з лабораторії, з Китаю, змії, миші, менше з тим. Він є. Так, люди хворіють. Так, люди вмирають. Так, він дає ускладнення. Але ви всі забули сьогодні про інші хвороби. А де є сьогодні онкохворі, туберкульоз, сердечники? А де є нині будь-яка хвороба? Нема. Ви що? Люди всі повиздоровлювали, хіба хворіють на коронавірус? Що це відбувається? А я вам скажу, що? Це світова змова. А ви мовчите, мовчіть. Вас позакривали дома. Вас не пускають заробити гроші за границю. Вам понадівали маски. Вам зараз хочуть впхати, вколоти незрозумілу вакцину, після якої незрозуміло не знати, чи ви виживете. І чи, що далі з вами буде. І звідки та вакцина? І що це за вакцина? Народ, просинайтеся. Давайте не будьте диванними. Виходіть трошки на вулицю, зараз потепліє. Говоріть з людьми. Не обговорюйте хіба в кулуарах. Старайтеся десь це показувати. Постарайтеся, будьте якимись сильними. Я вас дуже прошу. Він є. Потрібний цей коронавірус. Це як проста хвороба, це як простий грип. Потрібний сильний імунітет. Організм витримує його дуже легко і просто. Я не зарікаюся. Але я і не знаю, чи він в мене є, чи в мене вже антитіла, і що зо мною. Тому що я не знаю. Я був за цей рік з кількома людьми, в яких коронавірус є, був і буде, ще я буду з ними. І я не боюся, бо зо мною Бог. Я вірю в Бога. І ви вірте в Бога. І не майте страху. Вас всіх перестрашили. Дев'яте. Павло Павлов політв'язень, незаконно засуджений нинішньою системою за правду. Я підтримую, підтримував і буду підтримувати ДОСТа Україна, Павла Павлова і всіх, хто його підтримує, і я буду підтримувати. Чому? Тому що ми одної думки, ми одної ідеї, ми одного бачення. Павло Павлов 2 роки тому приїжджав сюди, він в мені побачив активіста, він все казав: Володя, берися, давай, ми будемо допомагати. Він зробив мене головою з Колівщини. Але я не маю людей, тому що люди сьогодні перестрашені, люди сьогодні незахищені, люди бояться сьогодні відкрити рот. Я не маю з ким сьогодні вести боротьбу. Ви самі це бачите. Так, помаленьку люди просинаються. Помаленьку в мене вже починає робитися команда, створюватися команда. І я зараз радий тому. Я думаю, що все буде добре. І я думаю, що з Пашою Павловим буде все добре, тому що зараз йдуть позови, незаконний суд, незаконна цей районний суд, незаконне рішення судді. Так, йдуть оскарження. І ми всі прекрасно розуміємо, що це було політичне замовлення. Таке саме, як політичне замовлення, коли в мене забирали транспортний засіб, на якому я їздив і висвітлював незаконні вирубки і по лісах їздив. Ми всі, хто йде проти системи, ми всі отак витримуємо такі удари сьогодні від системи. Треба бути уважним, акуратним. І тому що бачите, що сьогодні система, вона не хоче здатися. Вона не хоче сьогодні просто так здаватися. Але, якщо ми всі візьмемося, ми цю систему можемо поламати. Ну і останній пунктик. 10. Я продовжую займатися активною діяльністю завдяки вам, мої дорогі друзі. Я відчув вашу підтримку. Продовжую їздити по Сколівському районі і висвітлювати, і показувати правду. Показувати всі проблеми нашого району, незаконні вирубки, для того, щоб місцева влада і місцеві держслужбовці не розслаблялися. Друзі,
Я нині, який був, такий залишаюсь. Я не впав духом. Я не розчарувався. Я навпаки закріпився. І я сьогодні з піднятою головою кажу, я радий, що так сталося. Що не стається все на краще. З нами Бог і з нами правда. А знаєте чому? Тому що це метал. Це грудка металу. Але вони собі зірки бачили, які здобули. Ви бачите, які коментарі. Ви бачите, скільки зараз проти них справ. І будуть справ. Ви бачите, що вони сьогодні собі авторитету не підняли. Як? 4 екіпажа, 15 поліцейських. В мене одного забирати транспортний засіб силою. Незаконними діями, незаконними справами. Це позор і ганьба. Вам, поліцейські. Але не всі. Повірте мені. В Сколівському райвідділі є нормальні поліцейські. Були нормальні поліцейські, але які вже зараз не працюють. Вони сказали, ми не будемо там працювати. Тому що сьогодні працює. Сьогодні керує. Такий керівник, який хоче зробити власністю Сколівським районом. Всі ліси, всі пілорами. Всіх активістів закрити рот, посадити. Всі, хто відкриє рот, завтра на нього справу відкрити. От, і там є такі, як він, шавки. Отакі, як той Дидів, такі, як той Марочканич Василь. Отакі там є. Не всі. Там є нормальні. І вони хочуть бути, але їм сьогодні не дає працювати цей начальник поліції. Нічого. Я думаю, що цей начальник поліції візьметься за розум. Візьметься за то, щоб нарешті почати працювати на благо району. Захищати людей, захищати інтереси громади. Бути разом з громадою, щоб ми були, відчули себе захищеними. Не пригнічувати, не приголоблювати підприємців. Не грузити їх. Так, як він сьогодні робить, так, як ви сьогодні робите. Я надіюся, що це рано чи пізно закінчиться і побачите, що закінчиться. І я в цьому впевнений. Дякую. Так що я продовжую працювати. Автомобіль. Дякую вам за автомобіль. Дякую вам за підтримку матеріальну, за підтримку, що я можу зараз адвокатами розраховуватися, що я можу зараз позови складати. Дякую всім, хто долучився до мене, хто в мене підписаний, хто мене лайкає, хто мене поширює, хто мене просто підтримує і розуміє. Мені це дуже приємно. Я ожив. Я з 2 березня, я ожив. Я відчув сильну підтримку і великий приплив енергії. І я буду продовжувати. Запрошую всіх ставати активними, об'єднуватись, ставати вільними журналістами, не мовчати. Майбутнє наших дітей в наших руках. Я запрошую в нас таких, як я, кого вже пробудився, такий Володимир Явдик. Висвітлюйте, знімайте на відео, показуйте свої проблеми в кожному селі. Я буду до вас приїжджати, ми будемо разом знімати блоги, ми будемо разом висвітлювати проблеми. Ставайте в одні ряди, ставайте в один ряд. Тому що не може бути завжди так і все так. Треба мінятися. Ви є мужики, ви є хлопці. Ви є козаки. Ви армія. Ви нині понадівали маски, я так сміюся, ви не ображайтеся. Я на вас дивлюся і в масках, мені встидно. Мені стидно вас, що ви в масках. Зніміть з вас з себе ті підгузники. Скажіть, що ви сильний мужик. Скажіть, що ви сильна сім'я. Ваші діти завтра будуть вами пишатися. Україна буде вами пишатися. Давайте говоримо правду владі. Я нині хочу об'єднуватися. Я хочу, щоб ви в мені бачили силу, а сила є. Я сьогодні протестую і я виграю, щоб ви знали. Проти цієї влади, проти цієї системи. Проти тої системи, яка нині реально знищує вас, нас. Це поліція, суд і прокуратура. Ну і місцева влада, яку ми обрали. Я і ми разом це все маємо поміняти. Створюємо на Сколівщині осередки. Я вас дуже прошу. Я вас підтримую. Ви не уявляєте, яку ви будете мати підтримку. У мене є підтримка з цієї України. І ви це відчуєте, ви це побачите. І мене зараз дослуховується можновладці цієї України. І отут, коли тут є перевірки різного виду, напади, рейди,
Це, ви зрозумієте, чому це? Це не просто так. Капля до каплі, капля точить камінь. Так що об'єднуємося і стаємо всі в один ряд. Дякую всім за матеріальну підтримку, на адвокатів, на бензин. Це реально мене підбадьорило. І я зрозумів, що я все роблю вірно і повинен далі цим займатися. Мій номер банківської карти є знизу до того посту. Дякую всім. Дуже приємно, що ви в мене є. Я думаю, що ви задоволені мною. Я буду далі і займаюся далі активною діяльністю. На мене дуже багато ударів, я все витримую. Мені дає Бог сили, мені дає Бог розум. Ви в мене є, я у вас є. Так що до перемоги. Разом. Слава Україні, героям слава. Бог з нами правда. І ми – це сила. Дякую. До зустрічі.